Пане Олексію, ми знаходимося безпосередньо у вас на робочому місці. Від початку повномасштабної війни ви не припиняли свою діяльність. Розкажіть, як, власне, працюєте? Чи доводилося виживати, чи робота налагоджена і нічого не змінювалося? Ну, перше, ми дійсно не припиняли роботу не на день. Трошки важко було перші дні, як у всіх, я так розумію. Перші десь два тижні були дуже тривожними. У мене багато людей працюють на виробництві, а проживають в області Запорізькій. Так, не тільки з Запоріжжя виробники, а є і з Оріхівського району, який деякі райони і місце проживання зараз уже в окупації, вони перебралися десь в місто. Тому ці перші дні були дуже важкі. Ми їздили за співробітниками, бо міжміське сполучення вже не було міжміського. І ми їздили самі, забирали, відправляли власний транспорт і забирали наших співробітників гуртом або там десь по одному-двох, навіть таке було. Забирали і привозили на роботу. Перші дні загрузка була досить серйозна, тому що у наших людей спрацьовує цей ефект, що не буде хліба вдома, не буде там їжі. І у нас реалізація продукції виросла, значно виросла. От. Но це було десь там 10 днів, потім вона упала, і упала дуже помітно, тому що у нас відпала область. Ми возили і на Бердянськ, і на Мелітополь, і на Токмак. Оці всі міста дуже, ми перестали туди возити, бо там поверталися водії і казали, що там вже і не то, що бачать вони військову техніку ворога, але прилітають вибухи і все, і вони відмовлялися везти. Я їх розумію. Ми закрили ці маршрути. Тому реалізація знизилась і дуже помітно. І ми вимушені були зробити одну зміну. У нас були дві зміни по 12 годин, нічна і днівна. Ми вимушені були зробити, трошки підсилити співробітниками і зробити її таку 15-часову, 14-часову з дня до утра. Який відсоток, наскільки впали продажі і реалізація власне продукції? Одразу десь відсотків на 20 впала. Потім трошки вирівнялась, тому що частина людей навпаки приїхала в Запоріжжя, десь з Маріуполю, там ще з колись. Вони не дуже залишалися в Запоріжжі, і ця реалізація, вона там знову зменшувалась. І остаточно ще впала там десь відсотків на 10 восени. Через те, що впала реалізація, чи є грошові збитки для компанії? Зараз ми не кажемо про отримання прибутку. Ми працюємо лише на зберігання, утримання виробництва, утримання максимально незмінної кількості співробітників. Як щодо логістики, оскільки ви працювали по Запорізькій області, по Запоріжжю, але частина області зараз знаходиться в окупації, ще на іншій частині ведуться активні бойові дії. Що змінили і, власне, зараз куди поставляєте? Аеріал доставки наш раніше був і Бердянський, і Мелітополь, і Кирилівка. Навіть ми завжди дуже розраховували на літо і Кирилівку. Вона нас прямо, скажімо так, допомагала нам створити деякий оцей жирок фінансовий, такий фінансовий задаток за залишок, з якого ми могли інвестувати в виробництво, оновлювати наші основні засоби. От зараз ми не отримали Кирилівку. І всі ці міста, загалом зараз всі маршрути були схоплені, і ми працюємо тільки на всі міста, всі райони міста Запоріжжя. І трошки був у нас ще Нікополь. У нас завжди був Нікополь. Це із Незапорізької області. У нас доставка була ще в Нікополь. І Нікополь відпав теж після артилерійських обстрілів Нікополя. Коли там у нас був такий случай, коли водій приїжджає, вивантажує хліб, від'їжджає і прилітає десь поруч сільпо. І оце він приїхав, такий каже: мабуть, я вже не поїду. Я кажу: так. Рітейлу теж важко, особливо із-за відключень, тому що ви йдете в магазин, розраховуєте, що ви придбаєте там якусь продукцію, ви приходите, у них немає світла. Або
повітряна тривога, вони зачинені. І вони почули багато, ну, такий великий відтік покупців. І ті, що маленькі, вони деякі зачинилися. Або поїхали власники. Ну, ми бачимо такого багато. Тому десь бюджетні установи, деякі інтернати, школи були зачинені. Ми працювали з бюджетом. Вони таких, ну, ми бачимо, що дітей повозили на більш з спокійні області України. Тому що, ну, є така от проблема з логістикою, отак. Власне, ви зазначаєте, що раніше були школи, але зараз дистанційка. Зараз лише магазини чи, наприклад, і заклади громадського харчування також? Так, заклади громадського харчування є. Є, залишились деякі інтернати, в яких постійно проживають, ну, з якимись вадами там діти або там навіть є дорослі. Декілька інтернатів, лікарні ми повозимо і зараз. Власне, ситуація з блекаутом, тому що бачимо, що обстріли тривають, і плюс також є державна економія електроенергії, тобто погодинні відключення, почергові. Як з цим щось придумали на такі випадки? Це був дійсно дуже такий важкий період в житті підприємства. У виробництва хліба є цикл, він десь там в районі 6 годин від приготування опари, від заміса тіста, розформовки його розстоювання і випікання. Весь цикл десь 4-6 годин. Шестигодинний цикл, який нам зробили, потім уже, да, нас спасав. От. Но коли він абсолютно без якогось графіку, то ти замішуєш тісто, його треба зараз формувати, а вас виключають. У нас тоді були дуже великі збутки, ми перемішували, вибрасували, таке було, і з печі, то, що не допіклось трохи, вже всього його не реанімуєш. Те було, і ми зверталися до нашої військової адміністрації з вимогою, з проханням щось зробити, нас там обізвати нас критичною інфраструктурою, тому що у нас є замовлення, як казав, і на бюджетну сферу, і на воїнські частини. І це важливо. Десь півтора місяця нас не відключають як критичну інфраструктуру. Тобто на підстанції вони розуміють, що на цьому рубільнику сидить хлібопікарне підприємство. Пане Олексію, а чи доводилося змінювати асортимент? Оскільки реалізація продукції зменшилася, скоротилася, то відповідно до цього, чи змінили асортимент продукції, який він зараз? Да, на початку війни ми прямо дуже помітно його знизили виробництво, де там до трьох видів хліба, там білий, сірий і щось там якась простенька булочка. Так потребував час. Тобто треба було робити більше, я казав, там, да, 10 днів, 2 тижні, треба було робити більше, і ми не могли робити багато асортимента, його і не потребували. Всі казали, зробіть хліб білий, хліб сірий. І оце таку булочку. Іменно, от майже так замовляли, і ми робили отаке асортимент. Потім людям потрібно було, щоб хліб був в хлібниці. Все, не до жиру, не до якоїсь булочки з маком. Все, хліб є і норм. От. Потім, коли трошки люди вже звикали, і ми чули зворотній зв'язок від магазинів, від кінцевого споживача, що як там щодо ваших рулетиків, як там щодо бородинського хлібу, як там щодо цього, вже хочеться щось смачного, щоб якісь смаколиків. І ми так потрохи ми вводили, повертали асортимент. Зараз ми робимо, ну, відсотків на, ну, зменшений обсяг, як казав, але десь асортимент повернули відсотків на 85. Так. Знов там хліба там десь видів 12, там, ну, 10-12. Ну, раз на вага ми вже рахуємо як інший вид, а булочок десь там видів 20, там, ну таке. За добу скільки приблизно хлібин виготовляєте і скільки булочок? Ну, я дивлюсь загалом там декілька десятків тисяч одиниць виробів. Декілька десятків, дякую, кожного дня. А що з цінами на хліб? Оскільки бачимо, що від початку повномасштабної війни зростають ціни на всі продукти харчування, що відбулося з цінами, власне, і на сировину, і вже на кінцевий продукт? Ну, десь на початок війни ціни на борошно були доволі високі, тому що
ну, так складається завжди. Січень, лютий, росте ціна на борошна. І в січні-лютого минулого року так і було, вони виросли. Потім трошки під новий урожай ціни десь трошки впали, стабілізувалися. От, і ми ціни на продукцію не змінювали з лютого минулого року аж по осінь. Підняли ціни дуже непомітно, і то із-за палива. Електроенергія, газ там виросли. От на оці складові, на підвищення оцих складових ми вирівняли ціну на хліб. От зараз, на жаль, ми наблюдаємо інший скачок цін на борошно, ну, на зерно і відповідно на борошно. Він наблюдається вже з кінця листопада, тому що врожай був вже не такий, як очікували, тому що ми ж бачили, що посадили не так багато території відпало, багато території забруднення мінами, не змогли там щось убрати урожай. Зараз ми маємо волну іншу, що ми не знаємо, що посадять на цей рік. Ну, в нашій області загалом все погано, тобто у нас багато буде вже привозного там борошна. От ми, як спілкуємося з фермерами, ми знаємо, що із-за того, що вони багато потеряли, об'єктивно там було забрано, окуповано, багато фінансів у них вимито, вони не добрих не вносили стільки, скільки треба було б. Тому ми будемо точно бачити урожай ще гірший по обсягу і, що найголовне для нас, хлібопеків, по якості. Тобто вже прогнозують зниження якості зерна на влітку, те, що зберуть. Тому хлібопеки не доберуть свого хлібопекарного борошна. Тому зараз на нього вже трошки піднімають ціни. От так. Тому що його мало і не буде, з новим урожаєм не прийде багатий обсяг, щоб збавити ціну. От таке є. І, скоріш за все, ціни на хліб вже зараз почнуть знову рости. І ми, мабуть, побачимо відсотків 5-7. Може, десь на початку весни ще десь стільки же. За майже рік уже повномасштабної війни наскільки підняли? За рік війни десь до 10%. Скільки загалом зараз коштує хліб ваш? Ну, десь кілограм хліба, якого ми привикли бачити, звичайної рецептури, там десь коштує в районі 28 гривень за кілограм, десь так. 30. Чи були проблеми і, власне, чи є проблеми з сировиною, оскільки дійсно з врожаєм були труднощі, ви про це також зазначаєте, те, що території обстрілювалися, не можна було зібрати в повному обсязі, засадити в повному обсязі, також маємо ситуацію з Бахмутом та Соледаром, там безпосередньо сіль. Чи були проблеми з сировиною, чи її вистачає? Ну, мене таке багато запитували на початку війни, навесні, і а як ви, у вас є запас там на город, місто буде з хлібом чи ні? Я кажу, ні, запасу в мене немає. Запас ми ніколи не могли зробити і не робили, але немаємо таких площадей, щоб зберігати стільки, і ніхто не має. От, тому у нас дійсно там двотижневий запас сировини, десь там три тижні. От, але нам повезло, наша область все ж таки багато годує не тільки себе, а й інші області. Тому завдяки цьому у нас багато і виробництв, як і борошномельне виробництво, і фермерських хазяйств. Тому ми працюємо з запорізькими хазяйствами. Вони, у них, можливо, у них і є деяка диверсифікація, щось, якісь землі осталися і в окупованій частині, якісь тут. Вони постачають нам і зерно для моїх борошномельних. Млини, з якими ми працюємо, вони не безпосередньо в Запоріжжі розташовані, тому є у нас партнери і за межами області, тому з сировиною основною все гаразд. З сіллю були проблеми, у нас є імпортована сіль,
яка вже ну, була по цінах. Тобто там запорізьку, не запорізьку, українську споживати було дорожче, ніж імпортну, тому ми якийсь там обсяг завезли імпортною. Але взагалом ми побачили цей момент зросту ціни і встигли запастись сіллю нашої бахмутської. Взагалі можна бути спокійним, сировина є. Все у нас буде гарно і ми будемо з хлібом, повірте. Пане Олексію, я вам дякую за розмову і будемо сподіватися, що будемо бачити на полицях хліб. Я теж на це розраховую.